Спочатку відбував десь 1500 чоловік зареєструвалося, після цього подали фактично документи там гораздо менше і пройшов допуск, перевірка. Багато там було відсіяно за тим, ну, за тими документами, за тими даними, які в них були. Ну і сьогодні вже ті судді, які допущені, кандидати на судді Верховного суду, вони допущені. 30 числа мало бути 18 проходити у них тест, але 30 буде проводитися тест. А потім буде виконуватися на практичні знання. Ну, після цього, що я бачу сьогодні, як на мене, то в принципі більше переваги передається знову ж таки вже, як почалося формування прокуратури, більше переваги передається не тим знанням, тим балам, які ти отримав на тесті і на практичному заданні, а все-таки там моральні якості, інші якості. Тобто тут в певній мірі буде задіяний суб'єктивний принцип.